У останній день зими прийнято спалювати її чучела та ласувати млинцями. Натомість футболісти «Металурга» вирішили відсвяткувати кінець зими по-своєму, а саме спробувати на смак луганську зорю. Безумовно, запоріжці були фаворитами зустрічі, адже впевнена гра команди у міжсезоння давала привід сподіватися і на гарний старт навесні. З перших хвилин господарі були налаштовані на те, щоб якомога скоріше вразити ворота Комарницького. Протягом стартових 45 хвилин двічі на острові невдачі побував Алазіє. Спочатку на 17-й хвилині нігерієць ледве не відкрив рахунок після передачі Годіна, а наприкінці тайму змарнував ще одну нагоду відзначитися. Але на 30-й хвилині «Металург» встиг пропустити. Несподіваний удар албанця Джихані і рахунок 1-0. Але до перерви статус-кво було відновлено. Відмінним ударом це зробив Селюк. По перерві господарі цілком заволоділи перевагою, але самим впертим на полі був м'яч, який після ударів Степаненка, Перішича, Годіна ніяк не хотів потрапляти у ворота Зорі. Побачили глядачі 100-відсотковий, але не призначений арбітром у ворота луганчан пенальті. На щастя, доля посміхнулася «Металургу» вже у доданий суддею час. Годін зі стандарту поцілив м'яча у штрафну Зорі, де у потрібному місці опинилася й голова невмиваки 2-1. Подібних емоцій футбольне Запоріжжя не відчувало давно. На післіматчевої конференції керманич гостей Анатолій Волобуєв пропонував суддям тюрми та скаржився на складне фінансове становище команди. Штрафной був видуман. 4 минути додали, це ладно, це на усмотрение судді. Я думаю, пару чоловік посадити треба. І буде професіональне суддівство. Треба пару чоловік посадити і лет 7 дати. Чому слесарь украде жестянку, йому 5 років дають? А здесь у нас украли сегодня очко. У нас денег нет сейчас. Мы беспризорные. Пусть меня штрафуют. Когда-то отдам. Олег Лутков навпаки, головні емоції залишив на полі. Я считаю, что мы полностью владели ситуацией. То, что мы не реализовали большинство моментов, ну, где-то, может быть, все-таки стоит сделать скидку на начало весенней части. Большой перерыв трехмесячный. Все-таки нужно войти в этот игровой ритм. Уже видели много моментов, где-то тяжелое поле подвело. Пропустили совсем необязательный мяч. Я еще раз говорю, что создали моментов на две игры. Еле-еле хорошо, что так все закончилось. Наступну гру запоріжці зіграють у Сімферополі проти місцевої Таврії.